Черкаські школярі підготували новорічні подарунки одноліткам із Луганщини. Вихованці Черкаської школи номер 2 з власної ініціативи виготовили сотні вітальних листівок і дитячих іграшок, а також зібрали теплі речі для ровесників зі Сходу. Юні благодійники переконані, новорічні свята кожна дитина заслуговує на маленький подарунок. Челялька-мотанка. А як ти її назвала? Софійка. Першокласниця Маріка показує свій подарунок для ровесників зі Сходу. Вона сподівається, її лялька підніме настрій новому власнику. Надіслати на Схід новорічні презенти – ініціатива шкільного парламенту, каже 14-річна Богдана Макулюк. Акцію підтримали 24 класи. Ми розуміємо, що в даний момент в них немає, по суті, тих самих речей, що маємо ми. І ми вирішили так зробити ці ляльки, намалювати малюнки, щоб їм, ну, вони дивилися на ці ляльки, їм було зрозуміло, що про них знають, про них дбають, про них не забувають. Листівки, ляльки, мотанки і одяг школярі збирали упродовж півтора місяця. Деякі поробки створювали на уроках трудового навчання. Вчителі не натішаться активністю дітей. Я ось зрозумів одну річ, що наші діти більше патріоти, ніж ми. І в нас є майбутнє. Нема такого якогось роз'єднання Луганська, там, Черкаська, Львівська, а є одне спільне – Україна і українці. От вони молодці, вони так і працюють. На Схід незабаром поїдуть і ось такі годівнички. Їх юні майстри виготовляли для оздоблення українських блокпостів. Воїнам на блокпости, щоб вони прикрашали свою територію, щоб пташки не оставалися голодними і щоб їм було затишно. Луганським дітям передадуть вітання з Черкас українські військові. Вони у ролі миколайчиків завітають до кожної місцевої школи. Там уже наші військові будуть організовувати спільно з цивільно-військовими адміністраціями святкові заходи і будуть вітати діток тими подарунками, які зробили дітки з нашої Черкащини, з центральної України, і створюватимуть святкову атмосферу на Сході. 200 кілограмів подарунків вже наприкінці цього тижня доправлять на Луганщину. Юлія Порпленко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська служба новин.